Впередень 25-річчя Незалежності України Роженятівщина відзначила День державного прапора. Святкування з нагоди символіки української держави розпочалися урочистою сесією. З привітальними словами до усіх присутніх звернулися представники влади – голова районної ради Василь Рибчак і голова райдержадміністрації Ірина Люклян. Вручивши спільні грамоти та подяки за активну громадську позицію, вагомий внесок, економічний розвиток району головам району попередніх скликань. Нагороду, медаль за відвагу та патріотизм отримав військовий комісар Рожнятова, учасник АТО, який був поранений, Іван Жилак. Також були вручені грамоти за мужність, патріотизм та відданість своїй державі учасникам АТО та волонтерам. Отримали подяки за небайдужість до рідної держави, патріотизм та благодійну діяльність, яка сприяє підвищенню бойового духу військовослужбовців, підприємці від громадської організації Рожнятівського районного об'єднання воїнів АТО. Опісля розпочалося святкування Дня прапора. На центральній площі Рожнятова зібралася чисельна громада району, представники влади, громадських організацій, молодь. Усі у вишиванках та синьо-жовтим полотнищем у руках. А згодом відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора, який є національним символом нашої батьківщини. Під ним українці йшли до проголошення самостійності. Хвилиною мовчання було вшановано всіх героїв, які віддали за незалежність своєї держави найцінніше – життя. І з Божим словом до громади звернулися представники духовенства. Селищний голова Василь Мацевко тепло привітав із святами своїх земляків. День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги до символу держави, з яким наші предки боролися за державну незалежність. Сьогодні, в 21 столітті, коли на сході нашої держави тривають бойові дії, українці високо підняли свій національний стяг, який піднімає бойовий дух наших воїнів, наших громадян. Шановні краяни, прийміть щирі вітання з нагоди Дня державного прапора, наступаючого свята Дня Незалежності України. Миру, здоров'я, добра і Божого благословення вам і вашим родинам. Нехай почуття гордості за нашу державу, за наш синьо-жовтий прапор завжди збережеться в наших серцях. Щирі слова адресувала громаді голова Рожнятівського правкому працівників бюджетних установ Ольга Дмитришак, а окремим спеціалістам фінансової сфери вручила грамоти. Святкового та піднесеного настрою дарували присутнім художні колективи району, даруючи чудові вірші та пісні про Україну, а також запальні таночки. Добрий вечір, дівчинко, українська краса, руса коса до пояса, стрічка голубая.